З нагоди дня всіх закоханих у Палаці спорту відбулися змагання з фігурного катання. Всі вихідні на льоду свою майстерність демонстрували діти від 4 років. Загалом більш ніж 200 юних спортсменів вийшли поборотися у чемпіонаті за Кубок Святого Валентина. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Вікторія приїхала до Одеси з Вінниці. Їй всього 11 років. По секрету дівчинка ділиться. Мріє стати відомою фігуристкою, а поки це перші її серйозні змагання. Ну, в соревнованнях взагалі перший раз. Ну, виступала ще там пару разів до цього. Просто так без соревновань виступала. Ну, мені сказав тренер, що тут є соревновання. Я вирішила на них поїхати, щоб прочувствувати, як стояти на льду, як це взагалі соревнуватися з кем-то. А от Поліна бере участь у змаганнях на ковзанах вдруге у житті. Дівчина сильно хвилюється, але у своїй перемозі впевнена. У мене соревнування по фігурному катанню. Я немножечко лизну, у мене все вийде. Я вже участвую на соревнованнях, займала друге місце. За традицією, після виступу юним фігуристам завжди на лід кидають солодощі та іграшки. Ось такий незвичний спосіб підтримати спортсменів. Для нас це вторе соревнування. Ми поки були тільки в Одесі. Соревнування по фігурному катанню. Ну, вначале пошли, щоб для здоров'я. Їй понравилось. Ну, це гибкость і так далі. Ну, щоб ребенок розвивався фізично, скоріше, більше. Діана змагається з іншими фігуристами у майстерності з 7 років. Вже тривалий час навчає діток ставати на ковзанки. Каже, щоразу дуже сильно переживає за своїх вихованців. У моїх діток буде виступати 9 чоловік. Вчора вже виступив найстарший мальчик, він зайняв друге місце. Сьогодні виступає четверо моїх діток, найменші. Вони тренуються десь півтора-два роки. Їм від 4 до 5 років. Такі заходи в Одесі проводять щороку. Для багатьох спортсменів-початківців ці змагання – велика подія. Адже зазвичай саме тут вони вперше показують усі свої вміння і борються за головний приз. Євгенія Панченко, Олексій Філіпов, 7 канал.